Давайте мы поговорим. Это что, this или that? That. А твоя книга как this или that? This. Раз на тиждень в центрі ювенальної пробації протягом 2 годин триває урок англійської. Цього разу на заняття прийшло 2 підлітків. Обличчя учнів нас попросили не знімати. Неповнолітні мають вироки суду з випробувальним терміном. Вчитель займається з дітьми на волонтерських засадах. Я працюю 2 години з ними, папа. Я працюю 2 години з ними щопонеділка. І, в принципі, кожному багато уваги приділяю. Можна сказати, що й індивідуально. Для 3 чоловік 2 години – це доволі багато. Тобто для 3 чоловік 2 години – це доволі таки багато. Уроки англійської – частина пробаційної програми. Скажімо, 98% того, що дитина... Скажімо, 98% того, що дитина може змінити свою поведінку. Але знов-таки за умови, що якщо ми допомагаємо їй адаптуватись і мотивуємо її на зміни. Тільки так, по-іншому не може бути. Ми як навігатор. Ми вказуємо шлях, а крокувати їй доводиться самостійно. Але при цьому ми завжди поряд і ми завжди її підтримуємо. Ось це головне – віра і любов у неї. Діти проходять корекційні програми, пробаційні програми. Це коли за вироком суду назначається пробаційна програма. Наприклад, зміна про кримінальне мислення. Або якщо дитині не вистачає якихось життєвих навичок, життєві навички вивчаються з дитиною, з підлітком. В залежності від потреби клієнта пробації. Це так ми зараз так і називаємо, це вже не засуджений, не підобліковий, а клієнт пробації. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.